Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Іноземні студенти Тернопільських технічного та економічного університетів долучились до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Хотіли би знати, які і наскільки знаємо українську мову, як граматику. Конференція про проблеми реабілітації і адаптації воїнів антитерористичної операції і операції об'єднаних сил розпочалась у Тернополі. Багато ветеранів недооцінюють тяжкість психологічних проблем. У благодійному фонді «Карітас» у Тернополі провели спільну молитву за дітей-сиріт. Ісус є вашим найкращим татом і батьком. Він вас любить. Він вас ніколи не покине, а Пресвята Богородиця є для вас найкращою мамою. Сьогодні Українське радіо провело радіодиктант національної єдності, до написання якого долучились усі охочі. Диктант мав назву «Крила України», готував і диктував його з радіостудії Українського радіо на Хрещатику 26 доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Тернопільська філія суспільного мовлення цього року залучила до написання радіодиктанту іноземних студентів, які навчаються у Тернопільському технічному та економічному університетах, розповіла продюсерка філії Зоряна Бендес. Семеро студентів-іноземців прийшли до Тернопільської філії суспільного мовлення за півгодини до початку диктанту. Ми подумали, що українську мову насправді вивчити не так складно, як дехто говорить чи як може здатися. Тому ми запросили іноземних студентів, які кілька років або навіть менше тут в Тернополі проживають і навчаються, і їм вдалося за короткі терміни вивчити українську мову, тому вони сьогодні завітали до нас писати разом диктант. Радіодиктант розпочинається об 11:30. Читає його доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Його треба записувати з абзацу. Крила України. Послухайте перше речення диктанту, його треба записувати з абзацу. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? За 20 хвилин 18-й радіодиктант національної єдності завершується. Алішія Арсирія, радіодиктант з української мови, писав уперше. Він навчається в Тернопільському технічному університеті. Разом з ним прийшли ще троє його товаришів. Хотіли би знати, які і наскільки знаємо українську мову, як граматику. Треба бути дуже уважні, там слухати і так і з граматику там. Ваоїбо Донатус Джунор з Нігерії каже, писати йому трохи легше, ніж розмовляти. Знаю, що я майже все написав правильно, тому що я дуже добре вмію написати український диктант. Нжанджі Енгонго з Габону в Україні 4 роки. Це було трошки важко, точно, але нормально. Багато великі слова, які я ще не чув, і тоді було важко писати. Уюло Урбан навчатися до Тернополя приїхав з Конго. Прийшов писати диктант, щоб перевірити свої знання з української мови, яку вчить 5 років. Найскладніше було вимог, просто наскільки ми звикли писати, як ми чуємо. Трошки є деякі слова, повідмінки, відрізняються, як ми чуємо, то було для мене найскладніше. Сулейман Брімах Салу, студент Тернопільського національного економічного університету зі С'єра-Леоне, каже, диктант був нелегкий. Було тяжко, але непогано. Четверо студентів-іноземців, які писали радіодиктант у Тернопільській філії суспільного мовлення, надіслали свої роботи для перевірки на адресу Українського радіо. Троє обрали варіант самоперевірки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначив, всеукраїнський радіодиктант національної єдності транслюють на першому каналі Українського радіо у День української писемності та мови 9 листопада. Перший радіодиктант національної єдності відбувся у травні 2000 року до Дня Кирила і Мефодія із нагоди перепоховання Тараса Шевченка. У грудні в ефірі Українського радіо оголошують імена переможців з написання диктанту та аналізують найтиповіші помилки.
Тернополі стартувала науково-практична конференція, на якій люди, які займаються соціально-психологічною реабілітацією бійців, діляться своїм досвідом. На конференцію приїхали 26 учасників із 9 міст України, повідомив співорганізатор Ігор Лубківський. Це конференція про проблеми реабілітації і адаптації воїнів АТО і ООС. Вона відбувається у Тернопільському національному економічному університеті. Про терапію розладів внаслідок психотравм війни розповідає Іван Сулятицький зі Львова. Я маю на увазі наступне. На нашій землі є дуже унікальні місця. І ми зараз разом з аграріями, мудрими аграріями, думаємо над дорожньою картою таких, як кажуть, сімейних реабілітацій, де би допомагала земля. Психолог із міста Рубіжне Луганської області Олексій Катасанов на конференції розповість про роботу лікувально-реабілітаційного центру для ветеранів війни. За його словами, центр працює 8 місяців. За цей час спеціалісти закладу обслужили 250 людей. Одна з найголовніших проблем, з якою звертаються ветерани війни, учасники АТО, то насамперед соматичні проблеми. Так? У цьому і полягає проблема в тому, що багато ветеранів недооцінюють тяжкість психологічних проблем. Тут звертаються білі у шиї, у спині, нозі, але потім при більш докладному вивченню, так, вже вони можуть розповісти о своїх психологічних проблемах, так званому ПТСР, да, посттравматичному стресовому розладі. Сімейна пара Олександра Хандугіна та Василь Ірха сьогодні розкажуть про реабілітацію бійців АТО та їхніх сімей за допомогою верхової їзди. Василь Ірха 3 роки воював. Такий метод реабілітації, каже, випробував на собі. Я катався на конях і відчув на собі, що мені це подобається. Це якось позитивно впливає на мій психічно-емоційний стан. Ми вирішили зробити проєкт такий благодійний, спробувати. Якщо це мені допомагає, чому це не допоможе моїм побратимам? Багато хлопців приходять невпевнені в собі. Вони відчувають такий дискомфорт, в кого там кінцівок немає, в кого там психологічні розлади. Він відчуває себе не такими. Він сідає на коня і він відчуває, що можна із одною рукою їздити, можна із протезами їздити. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, сьогодні відбулася теоретична частина конференції, завтра буде практична, на ній проведуть майстер-класи. Тим часом у благодійному фонді «Карітас» у Тернополі провели спільну молитву за дітей-сиріт. На захід запросили 30 дітей, і з ними займались аніматори. До події долучили студенти Тернопільського педагогічного і медичного університетів. Вони організували для дітей майстер-клас з малювання кольоровим піском, ліплення з тіста і концерт. О 14:30 у капличці в благодійному фонді «Карітас» розпочинається спільна молитва за дітей-сиріт. Святий, помилуй і спасети нам своїм благодійним чоловіком. Ісус є вашим найкращим татом і батьком. Він вас любить. І Він вас ніколи не покине. А Пресвята Богородиця є для вас найкращою мамою. І ця опіка через Ісуса і Марію здійснюється через ваших опікунів, через ваших вихователів, через тих добрих людей. Дуже приємно. Обнявтеся, Андрій. Дуже приємно. Далі з дітьми працюють аніматори. Студенти з Тернопільського педагогічного університету проводять для дітей майстер-класи з малювання кольоровим піском та ліплення з тіста. Зараз у нас такі методи роботи – це висипання піску, картинки. Це дуже гарний метод для дрібної моторики руки. Так дітки вправляються. Це також така кольоротерапія, тому що пісок різного кольору, він різної структури. Таким чином вони можуть виражати свої емоції. Я малюю рубашку. Червоний, зелений, голубий, різнокольоровий, щоб вона була яскрава. Я
зараз з дітками ліпимо фігурки з тіста. Це звичайне тісто, яке приготували за допомогою води, муки і солі і харчового виробника. Зірочку. Я ще хочу ялинку і хмарку. Поспілкуватися з дітьми прийшли студенти-іноземці з Тернопільського медичного університету. Ми не дискримінуємо. Ми не ділимо на білих і чорних, тому що всі ми – діти Божі. Закінчується свято для дітей-сиріт концертом від студентів-поляків з Тернопільського медичного університету. Сьогодні є можливість грати для дітей і зробити щось більше, ніж просто навчатися в університеті. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Після заходу дітям вручили іграшки і подарункові пакети. У Тернополі відбулась презентація фільму «Дике поле» за мотивами роману «Ворошиловград» Сергія Жадана. На прем'єрний показ приїхали режисер і сценарист стрічки Ярослав Лодигін та актор Володимир Ямненко, який зіграв роль Кочі. За словами Ярослава Лодигіна, над фільмом спільно працювали представники Швейцарії, Нідерландів та України 7 років. Зйомки проходили в зоні АТО, рідному містечку Сергія Жадана, Старобільську на Луганщині. Бюджет «Дикого поля» – 31 мільйон гривень, а версія, яку сьогодні у Тернополі вперше покажуть глядачам, 23-я. Ми написали 6 версій сценарію, потім вже там у нас в країні почалася спочатку революція, потім війна, і трошки була призупинена робота, і ми в такій точці були, коли вже не знаходили в собі якогось рішення, як же все-таки зробити такий сценарій, який нам би подобався. І тоді ми запросили до команди Наталку Ворожбіт, яка допомогла нам дуже сильно пройти ті проблеми, які такі доволі складні драматургічно Роман Ворошиловрат нам, як сценаристам, вже дав. І вона так проскочила ці проблеми, не помітивши, і далі вже ми підхопили Сергія, ми довели цей сценарій до знімального, але і по ходу зйомок він мінявся, і потім монтаж рік тривав після зйомок в минулому році, ми знімали майже все в зоні АТО, в Старобільську. А потім вже повернувся, де знімали дещо в Києві під Києвом, те, що технічно не було можливо зняти там. Володимир Ямненко виконав роль працівника заправки на ім'я Коча. Мені було запропоновано, я люблю цього чоловіка, вже тепер кажу Ярославом цю роль, де людина якась була в авторитеті, і дійсно авторитет, може, і навчав якомусь поганому, да, хлопців, там, своїх сверстників, а може, і молодше покоління. Але все одно воно було, може, десь, знаєте, те погане, де сама людина, вона не безгрішна, знаєте, і те погане, воно може таке, десь, таке поверхностне, а нутро, саме нутро цієї людини, як для мене, воно було справедливе, воно було, знаєте, таке, хлопці, ми повинні жити по совісті, а коли прийшли нові часи, вони зламали, собственно, цю людину, яку я зображаю образ цієї людини. Зазначив, фільм «Дике поле» вийшов у прокат вчора, 8 листопада. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 19-й годині про події в області вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного завершення робочого тижня і цікавих вихідних. Побачимось!